8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 разів російські окупанти атакували позиції українських військових на Донбасі. Вели вогонь із заборонених Мінськом 120-мм мінометів і гранатометів різних систем. По околицях Оріхового бойовики випустили 9 мін, також обстрілювали кримські піски. Серед українських оборонців ніхто не постраждав. Українські кораблі, захоплені і повернені Москвою, до літа вийдуть у море. Про це заявив командувач військово-морських сил адмірал Ігор Воронченко. Наступного тижня всі три судна доправлять на ремонтний завод. Нагадаю, російські силовики захопили українські катери, коли ті намагалися пройти через Керченську протоку у 2018-му. Екіпажі взяли в полон і звільнили торік у вересні, а в листопаді Україні передали і борти за рішенням Міжнародного трибуналу з морського права. Їх довелося буксирувати, адже кораблі росіяни повернули розграбованими. У Дніпрі армійцеві врятували зір. Військовий був поранений в зоні операції об'єднаних сил. Його негайно доправили до лікарні імені Мечнікова. У якому стані боєць зараз, розповість Олена Мандалюк. Обличчя Володимира посічено осколками від снаряду. Військовий зазнав поранення, коли чергував на позиціях біля Попасної, розповідає. Все сталося ввечері. Він почув, як з ворожого боку відкрили вогонь. Снаряд летів прямо на позицію. Відбігти в укриття армієць не встиг. Відчув приліт і гул в ушах. Ну, а потім вже відчув, як голову почало юшити. Вмився снігом і побіг. Після обстеження в лікарні Мечникова Володимира перевели до спеціалізованого офтальмологічного центру. У нього серйозне поранення правого ока. Хірурги вилучили 7 осколків. Множественні рвані рани. Ці рани ушиті. Внутрі удалені народні тіла. Є повреження хрусталика. На сьогодні поки немає признаків, що там катаракта травматична. Вона набухає хрусталик, або вона розвивається. На третій день після оперування Володимир правим оком почав розрізняти силуети. Щоб повністю відновити зір, фахівці проведуть ще кілька операцій, зокрема замінять кришталик. Медики зауважують, якби не вдалося швидко евакувати військового, будь-які намагання були б марними. Треба було відправляти орієнтовно біля міста Бахмута, і погоди не було. Тому ми тримали зв'язок і, так сказати, ловили вікно. Через погодні умови літаком доправляти поранених до лікарень буває складно, тому вже запустили додатковий потяг Лисичанськ-Дніпро. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. У Кропивницькому схопили вимагачів 3 вихідців із країни СНД, які пов'язані з кримінальним світом. Усі неодноразово були засуджені. Бандити змушували місцевого підприємця заплатити їм 1000 доларів. Спецпризначенці затримали здирників під час отримання грошей. Відкрито кримінальне провадження за статтею вимагання. Слідство встановлює причетність підозрюваних до інших злочинів. Торгівців метадону викрили у Харкові. Організувала наркоканал 49-річна місцева жителька. Вона розподіляла роботу та контролювала постачання. Збували товар через так звані закладки. Залишали пакунки в заздалегідь визначених місцях. Правоохоронці викрили 7 причетних, 3 із них затримали. Зловмисники з метою конспірації своєї діяльністю постійно змінювали номери мобільних телефонів, користуючись значною кількістю мобільних терміналів. Гроші від збуту наркозасобів наркоділки отримували на чисельні карткові рахунки різних банків України. Організатор, 49-річна жінка, а також 32-річний та 50-річні співучасники затримані. Ямкового ремонту доріг більше не буде, лише капітальний. Про це напередодні заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі із головою уряду та керівництвом Міністерства інфраструктури в Укравтодорі. Цього року влада планує оновити 4 тисячі кілометрів автошляхів державного значення, а також понад 2 тисячі місцевого. Глава держави зазначив, на спорудження доріг передбачена і частина коштів, які «Нафтогаз» отримав від «Газпрому» за результатами Стокгольмського арбітражу. Працювати шляховики почнуть 1 березня. На це передбачено безпрецедентні кошти в історії України. Це більше 85 мільярдів гривень. Це, по-перше, 31 мільярд гривень з Державного дорожнього фонду. По-друге, залучення у банках понад 19 мільярдів гривень під державні гарантії. Ми ставимо за мету цього року побудувати 2,5 тисячі кілометрів доріг місцевого значення.
Для досягнення цієї мети є виділені рекордні 22,2 мільярдів гривень. Бодай ямкового ремонту дороги чекають жителі села Дубіївка на Черкащині. Люди неодноразово зверталися до шляховиків. Траса, яка проходить селом, уже давно перетворилася на суцільну вибоїну. І машини їздять тротуарами. Станіслав Кухарчук усе бачив. Там, де велосипедом їде Григорій Іванович, ще влітку був тротуар, тепер суцільні ями. Як після війни. Наче після війни. Що вже такої, вже лучшої немає, як оце. Ніде нема лучшої. Ви представляєте, ні їхати, ні йти. Ходити жителям Дубіївки і справді ніде. Оминаючи урвище на дорозі, всі машини рушили сільськими тротуарами. Траса Т-2408 транзитна, тому потік вантажівок і легковиків тут здається просто нескінченним. Потерпають від суцільного автомобільного потоку не лише пішохідні зони, а й подвір'я селян. Та терпець людям увірвався остаточно. На стихійному мітингу всі як один запевняють, не раз звертались до шляховиків із проханням полагодити дорогу, але їх так ніхто і не почув. А як діти, машини фігурують і по тротуару скрізь, а як дітям іти в школу? Взагалі діти не можуть їти на тротуар. Самотужки ремонтувати дорогу сільрада не має права. Вона державного значення. Сільський голова показує стос документів, які передавав до обласної адміністрації та служби утримання доріг. Та на всі листи лише відписки. Ремонт у планах. Хоча в серпні 2016-го облавтодор таки відзвітував за усунення ям на трасі. Виконано роботи з ліквідації ямкового обсягу 346 квадратних метрів. Роботи продовжуються. На самому ділі роботи ніякі не продовжувались і не робилися. Ми самотужки збирали кошти у підприємців і в людей складалися. Відремонтували частково дорогу, хоча б воно нам не по силі. У 2020-му траса потребує вже не ямкового, а капітального ремонту, переконаний голова. Але фахівці обласної служби утримання автомобільних доріг радять не квапитися з висновками. Буде проведено обстеження аварійної ділянки дороги, буде складено дефектний акт, буде складено кошторис щодо її ремонту. І на умовах співфінансування весною розпочнуться роботи із ремонту, поточного дрібного ремонту цієї дороги. Якщо ж свої обіцянки чиновники знову не виконають, жителі Дубіївки готові перекривати цю саму невідремонтовану дорогу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. До 175 зросла кількість інфікованих коронавірусом на круїзному лайнері «Diamond Princess». Там виявили ще 39 нових випадків зараження. Нагадаю, корабель стоїть на карантині у порту японського міста Йокогама. На облавку понад 3,5 тисячі людей із 50 країн. Серед них 25 українців. Занедужили двоє. Тим часом у Китаї від атипової пневмонії, викликаної коронавірусом, померло вже 1115 осіб. Інфіковано майже 45 тисяч. За прогнозом китайських медиків, спалах хвороби має закінчитися у квітні. Дату евакуації українців із китайської провінції Хубей визначать тоді, коли всі охочі виїхати підпишуть згоду. Про це напередодні повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Лише по тому стане відоме число людей і коли саме їх забиратимуть із КНР. Дата вивезення також залежить від готовності України протистояти поширенню вірусу. У Києві зараз визначають місце, де евакуйованих триватимуть на двотижневому карантині. На сьогодні в цій провінції знаходиться порядка 80 осіб, 50 попередньо висловлювали бажання. Ми ще зараз також підготували форму інформованої згоди, котрі ці особи повинні підписати, в разі якщо вони хочуть зайти на борт і бути евакуйованими, переміщеними в Україну. Також впливати на день, коли ми зможемо це зробити, буде наша готовність забезпечити тут, для всіх громадян України, 40 мільйонної країни, безпеку, захист всіх населення від можливого поширення ймовірно привезеного вірусу, який може бути привезений. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.